У ізоляції через коронавірус опинилися ще два населені пункти Буковини. У Лужанах Кіцманського району та Великому Кучурові Сторожинецького ввели особливий режим в'їзду та виїзду. Якщо ми бачимо зростання кількості хворих стрімке, то ми приймаємо такі заходи для того, щоб убезпечити людей в цьому населеному пункті. Тому що режим обмеженого в'їзду-виїзду більше дисциплінує населений пункт. Допомагає уникнути зайвого контакту між населенням. У Лужанах, де є 5 інфікованих коронавірусом, встановили блокпости. Тут чергують рятувальники та правоохоронці. Сільські вулиці перегороджують бетонними блоками, а от сама траса для транспорту відкрита. Зараз перекривають всі виїзні вулиці на центральну дорогу бетонними блоками, роблять блокпости. Але паніку люди не піднімають зараз. Зараз люди без потреби з дому не виходять, а якщо виходять, то тільки в захисних масках. Біля магазинів, як бачите, що всі люди тримають дистанцію. У Лужанах майже 5 тисяч жителів. За останній період у селище із заробітків повернулися 100 людей. Тому тут ще до введення особливого режиму контролювали безпеку, розповідає голова цієї громади. Працювали мобільні групи, дронами обстежували території, не допускали масове скупчення людей, роз'яснювали, пояснювали, і люди нас зрозуміли. Населення тут обслуговують 3 сімейні лікарі. Усі медики, за словами Наталії Катрюк, мають потрібні засоби захисту. Їм керівництво амбулаторії ТОВ «Макмедик», бо вони в нас під приватником, повністю забезпечили всіма засобами захисту, спецзасобами, тому люди убезпечені, транспортом забезпечені, умови праці у них задовільні. Ну, єдине, що залишається дуже, скажімо так, напружений графік роботи. У Чернівецькій ОДА кажуть, введення такого особливого режиму будуть розглядати у населених пунктах, де є двоє і більше хворих на COVID-19. До слова, у Чернівцях зараз є троє людей з коронавірусом. Чернівцями трохи інша ситуація. Чернівці, звичайно, це структура, яка забезпечує діяльність цілої області. І тут буде прийматися виважене рішення до відповідно до ризиків інших, і соціальних, і економічних. Зараз фахівці з'ясовують, де і як заразилися чернівчани. Відтак, у разі погіршення епідеміологічної ситуації у місті також можуть ввести особливий режим в'їзду та виїзду. Відрізняться від того режиму, який є в сільській місцевості, але можливо буде введений також. Нагадаємо, зараз режим обмеженого в'їзду і виїзду діє вже у 7 селах області – Колінківцях, Топорівцях, Грозинцях, Бочківцях, Брусниці, Лужанах та Великому Кучурові, де найбільше випадків захворювання коронавірусною інфекцією чи тих, хто контактував з хворими. Мар'яна Боднарюк, Чернівецький промінь.